No, dużo dobre się. Czy nie dużo dobre się. A tak, super dużo dobre. Давайте так спробуем. Кремаса, чтобы не попалиться, что зараз пришел. Чудо, чудо, раз, раз, раз. Всім стоять. Я працюю в security, але вже хочу трошки відходити від технічної частини, займатися більше менеджерською, governance-ом. Сорі? Голосніше. Хорошо, так. Так, Надія спочує. Дуже довго не живу в Україні, повернувся буквально рік тому займатися або піднімати security на Елексі. Для вас це може здаватися, навіть, там, 10 років назад, але це така цикла, так, який ти постійно. Ти щось маєш, повинен подивитися на те, що ти маєш, куди ти можеш йти далі, наростати далі. В кожного з нас є якісь свій стан. А перша доповідь, так я ще не сказав особисто, але реально дуже класно. Але я хотів почати з того, що goodbye CM Kolovsoapa. Але зараз можна трошки уточнити, goodbye CM, яка вона є, яка вона була вчора, так? Тому що зараз ми CM подоносимо нові плагіни, machine learning і так далі. Загалом Soapa — це, напевно, ще один матюк в Information Security. Тобто колись я свої доповіді там починав в security дуже багато свій на три букви, але там DLP, IAM і так далі. Зараз воно проросло, що 4 мочурічі CM-ки б'йоди, і от буквально одна на 5 букв SOAP з'явилася. Я сьогодні в дуже поганому настрої, оскільки складні перельоти, була знову ж таки альтернатива залишитися в Барселоні плюс 15 на березі моря, але все-таки всім сказав goodbye, так? Тому що у Львові є така класна тусовка, не тільки в IT, але й в security. Це реально круто. Знову ж таки, комунікація з аудиторією — це, напевно, одне з основних, щоб просто зрозуміти, на якому ми, чи ми on the same page, чи ні. Було таке питання, здається, Микола казав, так? Чи всі знають, що такі brute force? Я так розумію, там задніми очима побачиш, що всі підняли. Adidas. Колись там навіть був такий прикол, Adidas у мене і садіка забирає. Знову ж таки, коли задумалися про security і чим ми тут займаємося, подивитися навіть з точки зору бізнесу, так? Ми не робимо security для security. Є інші, ну це як operation, так, SecOps, Information Security Operation. У нас є колеги з інших департаментів, які також займаються operation, наприклад, там legal, HR, маркетинг, SEO і так далі. От буквально там можна викрикувати зал, навіть не приносити руку, яка основна тут зал в HR? Тобто, в принципі, можна якусь одну назвати, правда? А в СІ? CRM. Коли є там RMS, CRM і так далі. А в security? Тобто ми ніби всі займаємося якимось оперейшеном, але однієї колеги я, наприклад, не можу назвати. CM-ка, окей, а хто займається рисками? Це ж не також оперейшен. Яка основна мета так, такої одної тузи, наприклад, в маркетингу, в селі, в лігарі, у тій самої HRMS-ки або той ж самого Salesforce для селі? Що воно для чого? О, до речі, це дуже правильно, робити роботу. Та туза, вона підтримує якийсь бізнес-процес, який інколи дуже добре вибудований, який ні, так, за допомогою твоєї тузи можна собі його поправити. Тобто це туза, яка слугує для автоматизації, напевно, роблення роботи. Знову ж, для чого нам потрібні security тузи? Скільки у нас security таких бізнес-процесів, які треба автоматизовувати? Ну, як мінімум, дофігіще, правда? А яка наша ціль? Security operation? А до речі, а що таке security operation? Читати логи. Ні, ну справді так є. Але з вас робить одна людина, так розумію.
аналізувати аналітика, яка аналізує улови. Тобто різне буває, так? Для мене security operation виглядає практично так. Ти бачиш, до речі, цю картинку? Там, де лога читати, це, напевно, десь тут. Але, в принципі, operation набагато більше. Тобто, ті ж саме finance, так, бюджетування, identity, риски, legal, compliance, архітектура, різні рев'ю і так далі. Тобто, з того все дивиться на велику картинку очима керівника, менеджера, CISO. Можна якусь одну тузу назвати, яка по країнам CISO? Але для маркетингу, для селів. Ви собі почитайте його. Так. Я сьогодні без призів, сорі. Квіплекшого боксінг, так? Що ми маємо сьогодні? Маємо тонну даних, тонну алертів, маємо machine learning, AI, які намагаються нам трошки допомогти. Десь був коментар з залу, що це є система прийняття рішень. Я швидше розглядаю система підтримки прийняття рішень, якусь там автоматизації, підвищення ефективності з такої сторони. І дуже основна штука, що ми не можемо посадити більше людей, які би просто рев'ювали логи, рев'ювали інциденти, вишукували false positives, пронирювалися. До чого бокс? Ось тут. Також був на одній конференції, але вже як слухачем, виходить чувак, теж в дуже поганому настрої, але він виходить в спортивному, в боксерських рукавицях, і він каже, типу, я боксер і пентестер. І він каже, до речі, як почав займатися боксом, і там повилітало декілька зубів, він дуже чітко для себе промалював аналогію, так, боксу і penetration test, або взагалі information security, defensive, так, і offensive з іншої сторони. Ну він каже, дивіться, от я, наприклад, є SEO своєї маленької penetration testing компанії, і в мене завжди такі питання, такі як на боксі. На боксі я вдіваю рукавиці, капу в зуби, шолом, шолом Федорова, по бюджету не вписуюсь. На наступний рік, так? Він каже, я займаюся боксом, там є така, я вже за кордоном є сауна, такі спі, чоловічі, жіночі, тут так само, тобто можна стояти в спарну за жінкою. Але виходить дівчинка, каже, допоможи мені, спарну. Зараз я вам покажу, продемонструю offensive defensive security. Вона виходить на сцену і починає його так і збивати, що він вже потім стоїть, труситься, і не може нічого сказати, і каже, отак ми в defensive security. Ми не нападаємо, у нас є, де читаємо, lack of budget, people, і ще більше може так і збивати спікера. Скіли, до речі, теж ви напевно чули, що в security дуже брак якихось людей. Ну чули теж, там кожен з нас має можливість вибирати, напевно, вже з десяткою якихось вакансій на ринку. Але насправді не так. Тому що по вакансіям треба людина, яка вже шарить, правда? Кому треба інтернет, в принципі? Тому що мають бути люди, які будуть робити роботу. До речі, з того всього, що ви лише могли додати? Я спитнувся там, budget, people, skills, management, support. Десь усі ті самі проблеми, напевно. Security technology silos. Хтось розуміє ще слово silos? Бо я його, наприклад, до кінця не дуже, але це така штука, яку англійці або англомовні люди називають якусь точку, де щось відбувається, якась робота, яка там робота зробилася і ніякого виходу. Наприклад, дуже часто є security operation, які, наприклад, оцінює ризики, які на виході видають оцінку ризиків, які ніде не використовуються. Ну, це називається як SIOS, або там встановили СІЕ. Аналог це на український це SIOS, SIOS на я бачу. А я, до речі, не чую нікого. А що це? Дивізація, що висловлюється. У нас 45 років може і таку тему говорити. А, є таке, ну, аналогічно, так? Насправді так є. Тому, ну, а чули, до речі, що security має бути зайлайнене з бізнесу? Що це таке? Ну, це дуже важко. Мені дуже важко зрозуміти, як налайнити security з бізнесу. Risk-based approach
Окей, пояснювати їм мови фінансів, окей. Spelunk, AI, мова фінансів. Треба буде десь ще докручувати, напевно, так? Або плагіни викуповувати, або скрипти собі писати. Тобто реально може бути класна система, яка тобі дозволяє оптимізувати роботу. І десь треба ж той ще вихоп, який вийшов з той сайлос, так, їхній, і дав би якийсь інпут бізнесу, щоб ти могли його драйвити. А до речі, яка ціль бізнесу? Зробити день. О! І зекономити денег. Ми робимо роботу, а вони роблять бабос. Ну, насправді так є. Те, що там на першому місці може стояти там customer satisfaction, це правда. Але десь на другому місці точно буде якийсь ревень. А, до речі, тут на мечі теж є там алгоритми, machine learning, AI. Ми їх вже маємо. Але, до речі, та статистика, я не знаю останні цифри, хтось каже по своїм внутрішнім дослідженням там 250 днів, так, щоб довідатися, що тепер зламали. Тож, до речі, ви говорили так на початку. Ви можете і не знати, що вас зламали, і вам це скажуть через 260 днів з преса. Оце саме обідніше. Тому operations загалом робити роботу, так, day-to-day task, не сфокусований бізнес. А security operations практично все те саме, тільки я б, напевно, в кінці сюди би ще дописав фіне secure manager. Так? Тобто secure робити з підстраховкою бізнес, погост. Так, щоб було зрозуміло. Для того ми і займаємося своєю роботою. Питання риторичні. Залу не викрикувати, я на них відповіді також немає. Питання взагалі тут філософське. Наприклад, яким чином організації роблять аналітику зараз? От соцсерві, напевно, скільки аналітиків? 5 плюс, 10 плюс, менше 5? У нас двоє. Яких ми продаємо, тому це відкрита, а внутрішня також конфіденційна інформація. Ну, тобто їх є небагато, вони тому, що нам роблять свою роботу, а досить часто їх ще кидають на threat hunting, на incident response, аналітика, тому що він читає логи. Але не завжди це правильно. Звідки береться взагалі Security Operation Center? Чи треба Security Operation Center, щоб робити Security Operation? А, вони відповідають своє, так, питання риторичне. Далі, яким чином інтегрувати threat intelligence з зовнішніх ресурсів, з стратегіями аналітиків, які працюють? А з іншого боку, чи аналітики взагалі мають таку стратегію? Зараз ходжу по асфальті, вишукую камінчики ями. Це стратегія, так, якісь патерни шукати. Але не кожен аналітик має таку стратегію, просто дивиться, якщо в нього добра пам'ять, він собі десь голі побудує ті патерни, якщо ні, нічого з того не буде. До речі, чому ми тут взагалі про аналітику говоримо? Тому що SOAP — це Security Operation Analytics Platform Architecture. П'ять слів, які на перший погляд взагалі між собою навіть не пов'язані. Тут перших три, слухайтеся. Security Operations and Analytics. Analytics входить в Operation? Так, я також погоджуюся з твоєю думкою. SOAP — це вже термін, який з'являється в просторах інтернету. І хто він собі питається, де ти це почув? Ну, щось мені про планету сказав, де ти це почув? Навіть в інтернеті. От в інтернеті вже є такий термін в острі, так от SOAP. Тому, напевно, люди хочуть якісь зробити трошки фокуси. Десь є operation, які ми там класуємо, налаштовуємо, тюнимо, і десь є окремо ще аналітика. Або фокус робимо на аналітику. Дуже важливе питання, яку роль Сієнка взагалі відіграє в оперейшені і в аналітиці. І чи вона може працювати самостійно, чи для того, щоб якісь аналітика. І дуже мені приємно, що перша доповідь була прикольною, і до неї можна робити референси. Референси — це завжди приємно, правда? Наприклад, був і слайдик NoMo Operations, так стало. А насправді ще так є зараз, ні, чи буде в найближчому майбутньому, я не вірю, чи буде в майбутньому далекому, не знаю. Це, напевно, буде страшне, страшне майбутнє для нас. Переберемося в сіл-менеджмент. Буде сайлос, так? Тобто, якщо всі системи працюють між собою інтегровано, це good. Якщо не працюють між собою, це погано. Як для оперейшнів, через то, наприклад, ви, до речі, на security, напевно, не заробляєте гроші ще.
ну, такой сервис ви не продаєте, оскільки. Ні, продаєте, продаєте. Я на сайті читаю. Тобто, щоб для вас було зрозуміліше по стайлсах, наприклад, якщо ви... Я просто попрацював в IBM MSSP, MSSP Managed Security Service Provider. От не сервіси продають, але Managed Service. Є Professional, коли ти прийшов, щось на пентест, прийшов, видав репорти, а, наприклад, Managed, коли ти приходиш постійно, їх там довбасиш, вони там щось роблять в ідеальному випадку, і ти бачиш оцей тренд, що в них там щось зменшується. Або на тобі ковбасять девелопмент, а нічого там не зменшується, що не поки прибавляється. Всі ті самі помилки. І коли ти працюєш з клієнтом, ти береш на себе якусь responsibility, наприклад, за девайс моніторинг, за інцидент моніторинг, за тен тріаж, ескалейшн. Досить часто все, що до тебе попадає від клієнта, це IP-шка, кавалок непонятного лого і все. І що з таким робити, непонятно. У тебе стоїть величезна деплоймент кюрадара, на який на вхід нічого практично не попадає цінного, так? Garbage in, garbage out. Ну, і ти починаєш це з клієнтом, у тебе обмежене бачення, що відбувається взагалі з security. Ти пишеш клієнту, будь ласка, поясни мені, для тебе це окей чи не окей, ти ж рішення не можеш прийняти замість security. Ти не бачиш контексту. Чи там 2 тижні теж власник по своїй системі шукає людей, а він вже їх звільнив через те, що він все-таки менедж сервіси купив. Ну, і на відповіді не може знайти. Ну, до речі, за ті 3 слова і зараз слава. Тепер дуже цікаво проаналізувати, куди йдуть ці spendings, витрати компанії. Тобто компанія, яка робить бізнес, на якомусь моменті розуміє, що їй треба і бабосики, які вона заробляє, інвестувати не тільки в IT, а ще й в security. Ну, якщо розуміє, так? В кращому випадку. І знову ж таки референс до Silos. Тобто що тут відбувається? Access Identification, Malware Prevention, Endpoint, Security Wireless, DLP Encryption, і т.д. Це good, але навіть якщо подивитися на ту табличку справа, ми все-таки бачимо, що компанія десь старається покрити там 2 перші, це є Protection and Prevention, і крім того, що Detection and Response. Тут вже ніби непогано, але це всередньо. Є компанія, яка тупо інвестує в Response, не маючи детекшена, а є тільки хто детекшена і нічого не може з ним зробити. Ну хіба за допомогою тішеньки щось на фейер вводиш, навіть не своїми руками. О, GDPR, я за DDoS питався на 4 буква. GDPR, хтось чув? Окей. Privacy, по GDPR це privacy. Новий закон, яким всіх лякають. В Європі, в Україні, через те, що наші клієнти, наприклад, в Європі, і ми там мусимо бути GDPR compliant. Але є дофігіші міфи, які вже розвіяно, наприклад, там 72 години notification per day та річ. І знову ж таки питання, від якого моменту, від моменту, коли система зафіксувала перший лог, який по інциденту, так, чи відколи аналітик, який виловлює ці алерти, дійшов до нього і сповістив кастомера. Можуть бути такі алерти, які там в лоб пріоріті валятися і по декілька тижнів, правда? Іде тут 72 години. Але тут якраз дуже прикольно, там в наступних слайдах буде, типу GDPR compliance, це є, compliance розумієте, так відповідність якимось правилам. Є compliance внутрішні, коли є політики, і ми відповідаємо, enforcement, все, що там написано, а є зовнішні там регулятори GDPR або privacy. Він складається з 2 квалків, це є, якщо його розділити книжечку на 2 частини, 100 сторінок по legal і 100 сторінок по technical або security. Для чого каже, ти мусиш мати там data privacy officer, ти маєш там data impact assessment робити, бізнес між контролером і процесором персональних даних. І далі починається вже зрозумілі речі, це encryption, data anonymization, breach notification, security by design, by default. Це все дуже класно, і тут на ринку з'являються ті лякалки. Лякалки так, до, я ж все-таки зайти до клієнта, там є 20 мільйонів штрафу або 4% річного обороту глобального компанії. Це трохи дофіга. Тобто, якщо я маленька компанія, на тобі 20 мільйонів, а я велика компанія, мені 20 мільйонів мало, так від тебе 4% обороту. Це вже страшно. Тут по вендерам, до речі, знаєте, там от Rapid7, IBM, Digital Guardian, Microsoft, знаєте.
І вони кажуть, що ми вам допомагаємо робити комплайнс GDPR. Окей, як ми були робили ті сканери, зробити комплайнс по двом частинам, legal і security. Сканер вразливості, знаєте? Сканить код, вишукує якісь вразливості і рекомендації, які, як з ними боротися, як їх там зверифікувати. От vulnerability scanner все-таки пропонує якусь допомогу. IDE також, MacArthur теж має дофініші всього, там IDE опішки, encryption. Але ми повертаємося до тих silos. Тобто кожен з них, от vulnerability management або vulnerability scanner, він працює в якійсь одній конкретній сфері, має там експертизу, він не може закрити legal bug. Він може закрити якусь частинку technical stuff. Наприклад, там application scanning, може бути on-premise on cloud, може бути DLP-шка їхня, asset management і так далі. Так, частину закриває. Що нам треба далі взяти? Нам треба тоді докупити частину іншого вендора, наприклад, по endpoint security або identity access management. Бо це вже є дві системи. То, що нам ще бракує, щоб закрити там technical stuff, наприклад, network DLP і cloud security, якщо ми вже є в хмарах. Яка інтеграція між тими тулзами, ви, напевно, знаєте, так? Навіть дві тулзи зінтерувати між собою, це досить складно. А коли до тебе приходить аудитор, який каже, покажи мені твої best efforts, compliance по GDPR, в тебе три аналітики, які працюють з різними системами, це може бути IT operation, може бути IT support, може бути security operation, і потім ще якийсь security manager, який з кожної своєї системи щось витягує, показує картинку, аудитори раді, тому що вони не шарять. Тому що не шарить, наприклад, що в тебе asset management в одній системі один, в іншій системі зовсім інший, і ти навіть сам інколи не знаєш, що в тебе в системі твориться. Ну, в нетворку, так, в організації. А, Слава ще не було. О, це моя любима картинка, напевно. Я не знаю, чи ви її бачили, але тут це і реально security тулзи. Messaging security, endpoint security, application security і так далі. Ви, напевно, з того щось маєте. Але тут тепер питання з точки зору, наприклад, там, от, менеджера по security, чи там FIDA, чи CISO. Окей, ми там маємо 10 штуковин залізячих софта, але якщо вони всі лежать у сітку, це добре чи погано? Тобто все-таки є якийсь, наприклад, скоп, коли ми там можемо там мінімізувати, тобто задетектити, заборонити, мінімізувати і так далі. Окей, мені б хотілося, наприклад, знати, що я маю там 10 штуковин, дві тут. І всі вони працюють ефективно, що між собою співпраці їх налагоджено. Ще й автоматично, без аналітики, на artificial intelligence. Або, наприклад, така штука, коли ми розглядаємо там cyber kill chain, от атака до нас приходить послідовність. Ну, там по тій стороні теж є свої методології. Треба зайти і щось принести, експлуатувати, і потім сидіти дуже довго, щоб ніхто нікого не зафіксував. І наші ті самі 10 тулзів, які розкидані по кожному, так оце є сайлоси наші різні, чи вони покривають, чи вони вже будуть задіяні на останньому, так? Коли вже буде експлуатація системи, якийсь там віддалений код у них відбуватися, запускатися. Чи все-таки десь на ранньому етапі, коли хтось нас буде brute force? Для security operation це є важливо. Тому те, то, що зараз відбувається, я, наприклад, для себе бачу, це є якийсь перехід логічний і правильний, швидше за все, від сієнки до свара, до свара. Я то і бачу. Сорі, там ще є частина. Щоб пояснити, сієнка – security incident and event management, так? SOAR – Security Operation Analytics and Response. Чим воно відрізняється від CMT? Ну, тобто маленької букви, ну, в принципі, на CMT теж можна якийсь респонс будувати. Якщо її заінтегрувати, наприклад, там, з IDS-ом, хоча б, так? На якомусь там щось скриптом, щось можна відрізати зможе. Аналітики, до речі, руками, так, що ми зразу будемо казати прямось. Аналітик, типу, на CMT посидів, запустив скрипт і щось там відрубав. Теж правильно. CPSOAR, він все-таки базується теж на сієнці. Тобто ніхто сієнку не відкидає. А SOAR, вона робить фокус на більше аналітику і більше на платформу. Тобто я навіть так сказав.
оце залишок від SOA, так там ще є респонс. Вони респонс враховують тут попередження, вони ставте на платформ. А платформ – це щось таке віртуальна система, яка дозволяє нам туди заливати логи і не логи, садити аналітиків, security, айтішників, запікати туди ML, AI і так далі, і робити якісь висновки і будувати на тому security operation. Тобто SOA ідеально мала б бути тою єдиною, тільки це не є туза, це є сукупність тулзів, процесів, людей на правильних місцях, які допомагають нам побудувати наш Information Security Process. Воно базується на, знову ж таки, відомих речах. Orchestration, Automation, ще десь там буде ще Response. Ну, з Orchestration, напевно, працювало, так? Ну, на половину. Окей. Тобто так само це є якась платформа, яка на собі зав'язує багато систем, тулзів, процесів, на якій сидять тімки. І зразу от питання, а яка різниця між SOAR і SOAP? Теж невідомо. Я, до речі, не сказав на початку, чи я люблю SOAP, чи ні. Це просто таке намагання розібратися, що ж це за звір. Ми поки що говоримо за SOAR, який базується на оркестрейшені. Тобто він бере ефективні тулзи, які у вас вже є, і намагається їх затягнути на іншу платформу і з ними робити щось вже більше з точки зору governance. Оце рішення. Досить важко CISO, наприклад, мені в роботі будувати свої рішення на аутпуті від CMS. Чесно. Особливо, коли це стосується, наприклад, рішення або хоча б декілька опцій для наших C-левелів на мові Finance або Risk Reduction. Окей, в Incident Management штука ідеальна, але з точки зору великого там попереченого загального, це досить складно. І ідея – зробити more value, так, від людей, які працюють в процесі тулзи. Якщо є у нас skill gaps, ми можемо їм дати ті люди, які вже мають класні скіли, вони можуть зробити, автоматизувати, написати скрипти і дати можливість інтерно робити, наприклад, security monitor. Чому би ні? Threat hunting, чому би ні? Якісь елементари. Ми ж ділимо їх там на тайри. Тайр 1, тайр 2, тайр 3. От тайр 1 з інтерна, який прийшов до нас послі 2 тижні, вже можна зробити, якщо є гарні інструменти, є процеси. Automation, тут простіше. Є якісь очікування бізнесу взагалі від operation як такого. Чим швидше ти робиш, чим якісніше ти робиш, тим більше повозів ти маєш, тим більше customer satisfaction, і все те, що там по списку піде нижче. Тобто хочеться швидкість, хочеться якість, хочеться менше false positives, виявляти все-таки якісь true negatives, які можуть піти поза очі, там аналітика взагалі системи, і просто не підкаже аналітику, куди треба залізти, тому і threat hunting проєктів. Workflow automation – це окей, є процеси. Окей, тоді для автоматизації, до речі, питання, нам треба якісні процеси вже мати? Чи можна automation будувати, на те, що вони вже мають? Автоматизація хаосу. О, класно. Автоматизація хаосу. Тобто, так, тут вже має бути якийсь рівень мачурності. Тобто ті policy, які є, ті чіткі правила, які вам дійсно можемо на тих тулзах, які є. Тому що якщо у нас там ще буде get, якихось там сайлосах в security тузах, це буде досить важко і щось автоматизувати. Особливо, якщо там garbage in. Automated analysis. Окей, тут можна зробити якусь роботу з аналітика, тут же ж є AI, яка, ну, але знову ж таки там було питання, так, а якщо backup робиться перший раз, тобто там AI по сигналу чи ні, чи вона потім навчиться навіть це підрізняти, розглянути якусь систему, яка робить бекапи, дійсно там по графіку було джоба чи ні. Тобто можна якусь інтеграцію, але це знову ж інтеграція. Контекст, треба контекст. Але можна. Automated threat response також можна зробити елементарно. Якщо ми маємо там довіру до системи, яка працює, яка низький рейд, false positive, ми можемо довірити, наприклад, робонути якийсь порт на фаєрволі, якийсь трафік, якийсь endpoint, якщо ми знаємо, що там вже ransomware. Чи може ні? Але знову ж таки, має бути конкретні use cases, що ми автоматизовуємо, має бути якийсь playbook по процесу, хто що робить,
І тоді це дійсно можна перекласти на якийсь там скрипт, апішку і так далі. Але потім з'являється інша проблема, це ми робимо in-house або managed сервіси. Хтось замість нас, який знову ж таки прав контексту, і нас треба якісь фірми мачурності, щоб ми могли пояснити. І це буде on-premise чи в клауді. Ну тут знову ж таки проблеми теж відомі. По автоматизації теж не так все просто. Можна ділити, можна відразу розробу. Є good and bad. Є речі, які добре автоматизуються, і можна мати гарний вихлоп. Ну, так, зібрати додаткову інформацію, розпарсити якісь, не знаю, там Excel-ки, IT-шні системи, передати інформацію в якусь HRMS-ку або там в ОДЕ-шку, щоб заблочити юзера і так далі. Але щоб погано робити, особливо, коли є рівень мачурності не дуже великий, це є блокувати, так, і дисконекти. Колись я пам'ятаю, що ви саме крапили інформаційної security, інформаційної security, і на одній з перших лекцій нам вже є завідувач Каплер і казав, чувак отримав премію Пресового банку, отримав не навіть не премію, йому подарували, що за машина, Volkswagen Golf 2010 року, що тоді було актуально. Через те, що він, бачачи якийсь малий активіті в нетворку, рубанув все. А тепер собі уявіть, ті, хто працює в оперейшені, на кастомері, на продакшені, навіть якщо малий щось активіті, ви маєте можливість рубанути йому щось. І він теж вам не дасть добро рубанути щось, правда? Тому що це бізнес. І бізнес навіть на малий щось активіті може заробляти гроші. Я писав такі компанії, от WayDB, напевно, яку вона просто щезла, опенбутилася, її товари продавалися ще до років з 15. І вони би собі прибутки, ну, шерхолдери отримували, навіть якщо немає компанії. Тому інколи навіть поганий товар продається, але це вже зовсім інші питання. Ще одна дуже класна штука — це автоматизація. Ми можемо автоматизувати все в конкретній системі, в CMC, в IDS, в Sandbox, в Endpoint і так далі. Але це буде, як тут написано, тільки спагетті, так? І потім дуже важко мейнтенити. Тобто десь скрипти там, десь скрипти тут. І знову ж ми приходимо до якоїсь єдиної платформи, на якій би це можна було робити. Вони вже такі є, але не в security, або якщо в security вони є не мачурні, і в них теж питання з інтеграції зі всіма системами, які є зараз на ринку. Але в такій спагетті мені, принаймні, не хочеться. Тому що воно тяжко продається, тяжко підтримується, і воно не генерує стільки ревеню. Тобто, що таке SOAR, прийшли знову до того, це є security workflow мачурний, коли є процеси, які працюють в ручному режимі, ефективно, до якого ми прикручуємо, ну, оркестрейшн, тобто ми інтегруємо системи в якійсь лєвій системі, так, ми виводимо тип output від кожної системи, з цих silos, в іншу ще одну систему, на яку ми пробуємо реально operation, а не аналізуємо логи. І автоматизуємо те, що люди, в принципі, роблять. А далі тільки робимо knowledge management і playbooks. Ну і нарешті SOAP-а. Що тут є основним? До чого скільки ми маємо часу? 10. Основне в SOAP-і, ну, логіку буде зрозуміло, так? Нічого нового немає, і це дуже добре. Тому що прийти, наприклад, в компанію в Enterprise, SoftServe, і я вважаю, це є Enterprise, правда, це не є SMB. На глобальному ринку, окей, ще може SMB, на українському це, напевно, вже є Enterprise. Прийти сказати, от є SOAP, це нова туза, яка вже в собі там має інтегровано CEM-ку, ATS, дашборди, респонси, EDR і так далі. Ну, не злитить вона. Ну, по-перше, це є капекси величезні, опекси. Це треба людей перевчати. А штука навпаки класна. Це є ідея, яка пропонує будувати нормальні operation на existing tools, processes and people. Тільки поставитися до того зрозуміння. Вибирати тузи, інвестувати в правильні тузи по кожному, наприклад, там сайлосу, там детекшену, моніторингу, респонсу. На кожному з етапів відбування так, особливо коли це zero day. Окей, не засікли ми zero day на етапі, коли він нам попав в саму систему, тому що ну, це zero day, ми цього не побачимо, але коли він почав виконувати якийсь підозрілий код, на якому вже з останніх моментів, так, це все-таки можна задетектувати і обрізати потім.
або почистити просто нове систему. Тому все залишається безмінне, допилюється якість, допилюється інтеграція між системами. А це є динамічна архітектура. Тобто це є питання архітектури, правильно побудована. До речі, не знаю, що Михайло вам зараз пропував. І звісно, буду розказувати по презентації, він згадає така штука Kafka. А що? Ти працював? Що? Kafka. Тобто, наскільки я її там колись погуглив, це є шина, на яку, яка допомагає робити інтеграцію так між системами, мінятися і використовувати дані, які збираються різними системами. Точно саме так і тут. Логіка полягає в тому, має бути шина, і не обов'язково секюрна, яка б інтегрувалася з різними системами, HRMS-ками, CRM-ками, CEM-ками і так далі, щоб дані, які потрапляють, вони потрапляли тільки один раз і зберігалися в одному місці, і квайри йшли тільки туди, і тоді це буде ефективно. Зараз, наприклад, якщо поставитися, дивитися, Rapid7 пропонує нам Asset Management. CEM теж має Asset Management, правда? Дивиться, якась бігає IP-шка, прописує її в асет і потім прив'язує на неї, наприклад, там вразливості, які підтягуються з вулнерабілі з камери. Тобто, в принципі, вже є якась інтеграція, але наскільки воно ефективно, наскільки воно інтегрується з ADS-ками, наскільки воно інтегрується з мобайл-девайсами. Мобайл-девайси може будувати свої asset management, так? Які взагалі не інтегровані з IT-шними системами, які будуються швидко IT-ло, і на яких там прописуються інвентарні номера та наклейками, так, на монітори, клавіатури, мишки і процесори. Тому це таке питання архітектури. Тому SOAPA, вона зосереджена на підвищенні ефективності як тулзів, так і людей, і плюс інтеграції систем між собою. Але для мене це нічим не відрізняється від SOAR, так? Це такі два близняка. Тільки це як новий тренд. Ребрендінг, зараз можна говорити. А що складається, якщо подивитися трошки глибше? Я би, напевно, для себе виділив оце як основні тузи. Якщо б я хотів будувати security, IT security operation, я би будував, напевно, на тих тузах. CMT, Endpoint Protection Response, так, це нові EDR-і, Incident Response Platforms, можливо, Network Security Analytics, обов'язково, так на український манер УЄБА, я вже сам говорив, User and Entity Behavior Analytics, теж дуже цікаво ті паттерни, і воно теж базується на MLAE. Так, кожна з тих тулзів вже має в собі якийсь там AI або Machine Learning. На якомусь мінімальному деплойменті, знову ж таки, йде там і false positives, великий рейд, який треба також тюнити, це все робити тяжко, і тому робота аналітика ще збережеться на дуже-дуже багато. Vulnerability scanners, так. Configuration дуже часто випускається. Наприклад, є сканер, який нам показує вразливість, так, потенційно, але вони не знають конфігурації самого ендпоінта. Може, там є якийсь локальний фаєрвол, який просто це все відрізає на вході, а не глобальний, якийсь там находить саму компанію. Антималвери з сендбоксом і Threat Intelligence не завжди залежно від мачурності компанії. Ну, не завжди це інпут для тебе буде релевантний, навіть якщо ти там працюєш в конкретній індустрії. Скоординаю так, нічого нового, є якась телеметрія, логи, інтелідженс, облікові записи, наприклад, що ми юзаємо, системи, які борються з Hidden IT, які це все передають в базу даних, де є Software Service Integration Layer, так, тобто якісь плагіни, знову ж таки, це є possibility бізнес розробляти щось нове, тобто девелопменту тут вистачає так розголовою. Аналітикс, який може робитися окремо на CM-ці, Network Presence, DR і так далі. Але це все буде результати скидатися на якийсь новий леєр. І є прошарок там Automation Orchestration Layer, так, який може брати, тобто не ті самі політики. Ну, вони, у нас вони є в паперовому варіанті. Але політики можна писати в якомусь машиночитабельному вигляді, щоб машина могла зрозуміти, які ти правила хочеш впровадити в систему. І потім сконфігурувати замість тебе мінімальну систему. І потім алерти, якщо щось не так. І плюс visibility на клауд-сервіси. Тобто досить часто нічого не забороняє людині піти там сконфігурувати свій Google Drive, Microsoft-ський аккаунт, навіть платний. Але це тоді вилітає з вашої точки моніторами. Це вже не монітори, тобто hidden IT. Це також треба моніторити, щоб це було повністю, цей asset management був повний. Що буде в майбутньому, я принаймні думаю.
тому що зараз видно в інтернеті. Є M&A, merger and acquisition, тобто компанія купляє компанію. Досить часто це є американська компанія. Перший такий тригер, чому це відбувається, американські компанії для того, щоб зменшити видатки на податки, вони можуть за ті гроші, які б мали сплатити просто в бюджет, купити якусь компанію. А компанію там за 100 лямів можна купити? Можна. То, що вони по 100 лямів просто в податки ви просто тарабанили. Це такі відтермінування. Так? Не кожного року щось купляють нове. Наприклад, FireEye є такий інвод з Microsoft, Hexadeep. І це якраз елемент SOAR, там якийсь додатковий machine learning, artificial intelligence, намагається це інтегрувати в ту систему. Наприклад, IBM, QRadar, в них там було окремо endpoint monitoring, або там flow monitoring, були vulnerability scanning, після цього вони там UBA допаяли. Тут є якась інтеграція всередині, так, але це вже не є стандартний QRadar, як CM, він був до тих пір. Точно так само, як були робити сканери, вони отримують якийсь valuable input, з яким вони можуть зробити ще щось додаткову цінність, принести клієнту, і це продають. Але це такі точові продукти залишаються. І, наприклад, Elasticsearch зараз от купили такий pre-alert, це є також User Behavior Analytics. Тут є якісь core функції, які додаються за допомогою іншої компанії, але це є внутрішня інтеграція. Ну окей, якщо там люди не позвільняються з попередньої компанії, ти їх по зарплаті втримаєш, можеш стати досить нормально. Тому має бути Data Exchange, вони акумулюватися на одній платформі, яку можна назвати там SOAP або ще яким словом на 5 букв. Має бути Flexibility, має бути комната інформації, вона повинна збиратися тільки в одному місці, хвалити тільки туди. І має бути місце для скейлінгу, тому що з'являються нові системи. Я не знаю, там incident response може зараз буде там combinated, в майбутньому це буде incident response based on machine learning, artificial intelligence, automated option і так далі. Тобто це все має бути scalable, будуватися на якійсь одній тій шині, бо ця шина, в принципі, варіант досить пристойний, так? Можна будувати. Але інтеграція теж має свої рамки. До речі, така сітка, якщо кожна система буде зінтегрована з кожної іншої, це стрьомно. Ні, це можливо, це коштує гроші, тобто заробити на тому можна, але як, наприклад, клієнту потім з ним працювати, я не знаю, як вам мейнтейнити це, це просто нереально. Тому ефективність кожної тузи і якимось чином їх загняти на рівень вище, на operations, які може працювати керівництво разом з бізнесом. От інтеграція, що навіть з бізнесом, це дуже важливо. Естонію на карті ви бачили, напевно, так? Це, знову ж таки, якщо вийти на вулицю, ви нічого не відчуєте, той самий Львів, в принципі, але вони вже автоматизували, оркестрували весь свій operation, наприклад, healthcare, education і так далі. Вони все базується на одній шині, яка називається X-Row. Дані збираються, наприклад, personal data, дуже актуально, зараз не є, якраз GDPR. Якщо я даю своє в якусь формочку, записую ім'я, воно зберігається в конкретній системі, і всі інші системи по правилах, по RBAC мають туди доступ. Один раз мене інша система ніколи більше не запитає своє ім'я. То, що хлопці теж згадували на початку. Воно вже є, воно працює. Воно не ідеальне, але їх це влаштовує, і не десь в іншій країні собі запозичить. Тоді є такий Enterprise Bus, який не тільки security, а це взагалі оперечно там побудовано. Досить ефективно. Тому якщо йти десь тим шляхом, в перспективі там 5-10 років, я до неї бачу за те майбутнє, можна будувати навіть собі security. Окей, за бізнес, напевно, говорити вже не буде. Погуглити по SOAP-у можна по лінкам. Є один дядько, який це дуже просуває. Аналітик з однієї аналітичної компанії. Матеріалів мало, всі роблять щось потрошні, але інтеграції як такої глобальної поки що немає. Але вони вже туди рухаються. Так? Якщо великі гравці за це думають, десь ми також повинні мати внутрішні стандарти, йти до того а-ля SOAP, чи як вона буде називатися там завтра. Дякую. Я запитаюся дозволу, чи у нас час? Так.
Враховуючи абстрактність поточної документації по GDPR, чи маєте ви, ваша компанія, якусь чітку стратегію, як ви плануєте перевіряти ваші проекти на наявність GDPR compliance? Цього знає ніхто. Це відверто говоримо, тобто якщо зробити мінімальний ресерч, там десь написано, що будуть так само, як по e-source, по софтвугам, по хіпі, є якісь компанії, які роблять certification, так, або examination, вони приходять, перевіряють, чи в тебе той то працює, і ти дають якийсь свій auditor opinion, базуючись на якихось своїх критеріях. От таких критеріїв немає. Я, наприклад, скажу, що data anonymization має бути. Окей, зробила. Як то зробила? Тобто є гнучність. Взагалі позиція Європейського Союзу така, є така презумпція, що ти і так все робиш правильно. Ти до 25 травня можеш нічого не робити, і ти вважаєш, що в тебе все є, все працює, але тільки data breach, що теж нічого не відбувається. Але якщо якийсь юзер оскаржиться, що був витік даних, тоді до тебе прийде аудитор, можливо, він і буде станом 25 травня, і піде до тебе щось питатися. Якщо у вас софт-скіли добрі, ви з кожної системки по тих стайлах витягнете по репортику і скажете, посиди собі сам, поаналізуй, от є асет до тих вразливостей, до того workflow, ну окей, одному аудитору це зайде, іншому ні. Дякую, відповідь зрозуміла. Питань більше немає?